Це амбулаторія в селі Юсківці Лановецької громади. Тут мобільна бригада медиків імунізує всіх охочих. Один із тих, хто вирішив вакцинуватися – 72-річний Петро Ратушко. У нас сімейним є телефон, передзвонила, і я дав согласие. І нині на 10 годин так і приїхав. Я буваю в багатьох місцях і думаю, щоб де, щоб не було що гірше. Також щеплення отримала 64-річна Марія Слівінська. Я розумію, що потрібно. Діти в мене, онуки, за них боюся. Ну, потрібно вакцинуватися, я так думаю. Разом із медиками до Юсківців приїхали волонтери Червоного Хреста. Один із них – Олексій Шейка. Допомагаємо контролювати чергу, щоб не було масового скупчення людей. Також допомагаємо заповняти інформаційні листки згоди, де люди проходять анкетування. І також ми допомагаємо медперсоналу, якщо в них є якісь інші побажання. Речниця облдержадміністрації Ганна Василенко розповіла, виїзд мобільної бригади в села громади організовують вперше. Сьогодні планують щепити близько 120 людей. Сьогодні ми плануємо об'їхати 5 сіл. Це села Борсуки, Борщівка, Снігурівка, вже ми були в Юськівцях та зараз в Грибовій. Чому ми вирішили таку ініціативу заснувати, зорганізувати? Тому що в малих селах, зазначу, що села Грибова та Юськівці, там в межах 700 людей проживає. Організувати там центр вакцинації фактично неможливо, тому що економічно недоцільно, і навчати мобільну бригаду, яка повинна окремо на Pfizer вміти робити вакцину і окремо на AstraZeneca та CoronaVac, дуже складно. І отже, ті люди, ми або маємо робити доїзд до центрів вакцинації, або, як сьогодні, поїхати до них. Будемо сподіватися, що такі виїзди будемо часто практикувати, щоб наблизити вакцину до кожної людини. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.